Мошенниця, перший навчальний заклад, Віктор Іванович, 11 група, спеціальність початкова освіта, інформатика. Спеціальний вхід, всі стоять на місці, чекають. Заклад, ми масочку одягаємо, в аудиторії ми її знімаємо. Ларісу Миколаївну вітаємо з 12 групи, початкова освіта, інформатика. Спеціальності «Право» Олена Михайлівна. Дивіться, яка музика, який вам задає темп. Ви ще сьогодні не веселі. Таке враження, що ви закінчуєте навчальний заклад і хочете плакати. Ану, посміхніться один одному. Така розмітка по коридорах, дистанція. Зустріч з батьками директора. Батьків не допускають до коледжу. Знайомство першокурсників з коледжем. Це проводять екскурсію по коледжу і розповідають. Зараз вчитель біології. У вас біологія також буде? Ви мене знаєте? Так. Здавали екзамен по біології? Так. А зараз то таке ж. Махаємося. Маски одягніть. Знайомство першокурсників з коледжем. Яка це група? Яка це група? Фізична культура. Фізична культура. Вірно ви усі зробили, що в наш коледж ви вступили. Розвивайтеся, творіть. Коледж наш ви полюбіть. Завоюйте ще медалі. Славте коледж. Далі і далі. Вчись, танцюй. Співай, стрибай і здоровим будь. Бай-бай!